створюй аплікації, відповідно, хакай щось, не хакай, і т.д. і т.п. Відповідно, ну, будучи дитиною, багато дітей хочуть бути а-ля програмістами, тому що їх вдохновляє таке, так, фільми «Матриця», ще якісь, де хакери влазять там швидко в систему, що зроблять, там багато комп'ютерів, всяких тачпадів, особливо в далекому 2000 якомусь там початку роках, коли, скажімо, я ще був дитиною, таке було дуже дивно і дуже зайнятно. Тому воно мене десь виглядало, я думав, коли виросту, буду таким крутим програмістом, а-ля хакером, а-ля ще щось. Ну, враховуючи те, що я не сильно люблю погані речі, тому хакати це не мій шлях, напевно. Ну, це так хотів бути, так сталося. І, відповідно, що ми маємо? Ну, ми можемо, звичайно, собі накласти багато комп'ютерів, лептопів, бла-бла-бла, що хоче, як хоче, але в цьому випадку майже-майже в реальності, в більшості випадків так, хто не працює на ЦРУ. Відповідно, перше, що є, це щоб покращити відповідно девелопмент свій, бути, відчувати себе хоч чуть-чуть чарівником в тій сфері, придумали щось наподобі Dropvisor там. Ну, це фреймворк, це вже не ліба, це фреймворк, який відповідно допомагає вам розробити ops-friendly, high available, тобто високонагружені, високоскоросні, дружні до того, щоб його гарно і швидко деплоїти, RESTful веб-сервіси. Ось все. Наскільки ви знаєте, що таке веб-аплікація? Це коли у вас є якийсь веб-сервіс, відповідно веб-сервер, де відповідно ви маєте connection до бази, витягуєте дані, або просто на сервері маєте ці дані, або один сервер пуляє інший сервер. За це все не суттєво, звідки витягуються дані. Ну і відповідно є клієнт, тобто це є або якийсь телефон, браузер, GUI, будь-що. Відповідно, щоб бути повноцінною аплікацією, вам треба мати якийсь сервіс, тобто контейнер, як такий веб-сервер. В даному випадку веб-сервером в Dropvisor виступає Jetty, який піднімається автоматично, вам не треба думати про конфігурацію, плюс Dropvisor запускається лише з самого main-класу, тобто main-функції в класі, і відповідно він автоматично піднімає вже на Bootstrap, піднімає Jetty. Ну і відповідно всі контролери і хендлення всіх реквестів. Відповідно, само собою, коли у вас вже є веб-сервер, ви маєте мати певну інтеракцію з клієнтом. Ну, тобто отримувати дані з клієнта, перетворювати цей реквест зрозумілий на Java, скажімо, інтерпретацію, тобто входжу об'єкти, якісь об'єкти JavaScript, працювати з ними, ну і відповідно відправляти на клієнт респонс. Відповідно, це робить Jersey. Jersey відповідає за те, щоб ви конвертувалися відповідно правильно ваші JSON-об'єкти, відповідно, в реквести в Podge-об'єкти, Podge, відповідно, потім буде конвертуватися в JSON. Ну, або в випадку, якщо вам треба ще якісь JSON-репрезентації, відповідно, Jersey – це суперліба. Ну і відповідно основне, що є, також це метрики, придумані в Dropvisor. Ти можеш брати різні метрики, і навіть на продакшені вони не зменшують перформансу, і вони дуже корисні для, наприклад, калькуляції часу, скільки займає певний метод, або відповідно певний workflow ти можеш описувати, щоб також калькулювало, скільки в тебе часу займає. Ну, тобто це і метрика. Це все цей core, і воно вже включене в одну лише Dropvisor Core лібу. Ну, тобто, якщо ви маємо її скачати. Також є багато бібліотек допоміжних, які використовуються, багато включених в core, деякі ви можете додавати. Тобто Guava, я вам розказував презентацію, відповідно. Ну, буде ще презентація по Guava, знаю. Це класна штука, класна ліба, допомагає вам швидше робити. Lockback і SLF4J – це наслідники від Log4J.
Ну, відповідно, для логування маємо гарно. Хібернейт валідейтер, то ліба для того, щоб можна було гарно валідувати інпут параметри, також валідувати репрезентацію об'єктів, які у вас є, і строїти певні валідації. Для того воно було придумано. Apache HTTP client або відповідно Jersey client потрібен для того, якщо ваша аплікація хоче комунікувати з якоюсь іншим веб-сервісом. Тобто там зразу є врапери на HTTP-шні методи, відповідно, які ви можете виконувати, плюс воно все огортається в то, що ви визиваєте простий JV-шний код, а воно все на своєму на low-левелі більше хендлить connection, відповідно, ну, відповідно до конфігурації і перетворення об'єктів в відповідні request-response. GPI – це найпростіший метод, відповідно, connection до бази даних, який використовується так, що можна підключати Hibernate, відповідно, і User Migration, ELD-ліба підключена, яка дозволяє вам зразу мапити XML-ний файл на цілу схему, описувати в XML-ному файлі схему бази даних, яка, відповідно, динамічно може створюватися. Відповідно, ну, це LiquidBase теж ліба для коннекшену до бази даних. FreeMarker і Mustache, тобто ви цієї в'юшки репрезентація ваша, як певні об'єкти можуть відображатися, тобто можете темплейтинг мати. Yodatime є, ну і відповідно, якщо ви хочете dependency injection, це є всі-відомий Joule, всі-відомий Spring, і не всі-відомий Joule, але дуже класна штука, я вам вже про це розказував. Так, я робив. Ну, я так робив, я робив про Guava, я робив про Juice, і в мене ще тоді було зразу в голові робити про провізати, про загальні стеки використання, тому я так і построїв їх в порядку. Відповідно, аплікація. Це основ в DropBizard, той звичайний клас, де відповідно ви маєте main метод, і в main методі ви викликаєте конкретний вже, ви маєте наслідувати звіт application DropBizard та передавши конфігурацію, засобом, що це конфігурація, ну і відповідно викликаючи run метод, який ми оградимо. Стартується аплікація, піднімається сервер. В аргументах, коли ви стартуєте аплікацію, ви передаєте сервер і YAML конфігурацію. Всі конфіги зберігаються в YAML, YAML файл і відповідно конвертується потім конфігураційний файл. Загально це все коротко. Як воно виглядає? Основа. Ось так стартує веб-сервер. Наступна конфігурація ви маєте мати. Тобто це та конфігурація, яка зберігається в YAML файлі. Для прикладу, це YAML файл. Відповідно, там прописано message queues, відповідно, host port. І тут в даному випадку ви конфігурацію писали message queues, message queue factory, message queue, і вписуєте, що будете мати JSON property. Тобто ви можете через JSON, це JSON property, це анотація з JSON, ви можете відповідно писати, якщо воно не так називається, так ваша змінна в цій конфігурації. Якщо ж так само називається, відповідно воно замачить по назві, і буде відповідно працювати. Само собою, що ви можете додати всякі валідатори, хіба restriction, що not null, якщо ж відповідно щось не вказано, якщо щось не вказано в YAML файлі, а вона знає, ну, аплікація не стартане, вона напише гарний error message і відповідно ви зрозумієте, де ви належали. Відповідно, також ви можете вказати максимальне, мінімальне значення, яке може приймати, це певна пропорція, і також дефолтне значення, де можна вказати в конфігураційному файлі. Бутстрапінг – це процес, коли відповідно ваша аплікація стартує. Вона починає піднімати конфігураційні ваші файли, бандли, які ви створили, команди відповідно, також реєструє ваші ресурси, які ви, наприклад, написали для того, щоб хендлити певні реквести. І це все. Коротко. Вона все ініціюється або в initialize блоки, або можна в run. Бажано run не змінчувати сильно, тому що це один хідний метод, з якого зрозуміли, коли у вас там багато коду, відповідно, це тяжко читати. Але DropBizard в
загальній кооперації зі всіма фреймворками, які він і лібами, які він має, робить дуже чистий код, дуже швидкий до конфігурення, дуже швидко у вас створюється аплікація. І якщо ви чуть-чуть розумієте, як працюють інші ліби, відповідно вам це буде виглядати дуже швидко. Так, environments – це ті environment, які відповідно ми передаємо конфігурацію в run метод і environments. Ну, environment – це загальне, де в нас є відповідно ресурси, сервлети ми можемо оголошувати, завжди ми можемо використовувати сервлети, які написані, хоча, ну, тобто це bad way, від такого варто відходити, ну і таке не використовується майже ніде. Але є можливість фільтри, тобто ви можете відфільтровувати певні реквести, не опрацьовуючи їх, вже відфільтровувати на коли вони тільки прийшли. Спочатку ми прогняємо їх як через фільтр, ну тобто стандартний, бо маєте серлети фільтри, а потім вже дивимося, чи опрацьовує, чи не опрацьовує, чи мається він спільно. Хелс-чеки, тобто ви можете в будь-який момент часу перевірити, там, створити хелс-чеки, якщо ж хелс-чек не пройшов, наприклад, чи до бази даних не законектилась, чи не законектилась до якогось веб-серверса, або там MQ-сервер впавший, відповідно, аплікація не стартує, коли не проходить хелс-чек при старті. Відповідно, коли ж хелс-чек також дропнувся при певному часі, воно пробує його переконектити. Ну, відповідно, JAV – це провайдери, тобто клієнт-сервер, managed object – це об'єкт, скажімо так, це простий поджо-клас, відповідно, з функціями start і stop, який описує то, що треба при старті. Стартанути, я замінуюсь тоді, якщо так. Ні-ні-ні, я спробую. Ні, це можливо окей, бо ми не будемо чути там тих людей. А, добре. Я замінуюсь в... Я тут замітився. Все. Не чути. Так, краще чутно. Хлопці, чутно краще. Не чути. Ой, дайте інформацію добре. Так, просто нормально. Чули. Тих, хто по лінку вмикнувся. Якщо буде питатись, то в мене був звук вимкнений. Добре, йдемо далі. Відповідно, тобто ми стартуємо при managed objects, якийсь певний сервіс або connection створюємо до нього, і при тому після того, як аплікація нормально зашатдауниться, тобто без ООМ або ще щось, відповідно буде ранитись stop метод, який відповідно зробить певний клінап після себе, якщо треба. Таски, відповідно, це певні операції, які можна виконувати, по певній вигляді, для прикладу, є стандартні таски. Це перше, це ранити GC. Відповідно, ти можеш через HTTP request попросити сервер заранити GC, наприклад. І, або ж, відповідно, є стандартний також override log level, тобто ти передаєш параметри, і воно на льоту, зразу в рантаймі, override log level для конкретного package'а, класа. Ну і відповідно property, які Jersey property. Відповідно health check. Перше, коли ж стартує аплікація, вона перевіряє, чи виконується health check, наприклад, connection до бази даних. Якщо ж connection прийшов до бази даних відповідно healthy, стартує аплікація. Після цього ми можемо по реквесту health check. Ось тут на адмінпорті 8081, тобто ви можете оберегнути порти, які є загальний порт HTTP-шний і який є порт адмінський, але стандартно це 8080 і 8081. На адмінському порті ми можемо перевірити health-check і відповідно в даному парку сказано, що база даних є health. Ну і відповідно і нема дедлоків, так що він показує, чи є якісь дедлоки. Ну, тобто просто і понятно. Відповідно, managed object – це об'єкти, які ж
на початку стартують щось, в кінці щось стопають або клінапить. Наприклад, якщо вам на початку аплікації треба стартнути до якогось там клієнта, законектитись, відповідно, створюєте клієнта, відповідно, кажете старт, він стартує, там робить connection щось, а в кінці аплікації, коли він стопається, відповідно, робите стоп. Або якщо ви хочете відкривати якусь сесію, наприклад, connection до бази, до MQ-шки, або до чого хочете, відповідно, ви можете зробити managed об'єкт, і відповідно, старті ви законектитись, стоп. І ви клознете connection і почистити після себе, якщо щось треба. Відповідно, бандли. Оскільки ми знаємо, що наша аплікація не, деколи мусить вмістити CSS-ки, відповідно, JavaScript, фонти, можливо, якісь статичні, ну, загалом, це статичні файли з нашої аплікації. Відповідно, для того є Assets Bundle, де відповідно ви прописуєте шлях. Першим параметром буде шлях, де, по якому ви йдете, по якому вони зберігаються. Ну і відповідно це буде параметр вулі, який відповідно буде кварятися. Ну і по такому ви будете кваряти статичні дані. Відповідно, таски. Таски – це така штука, коли вам треба щось виконати. Наприклад, в конкретний момент часу вам треба виконати якусь таску з аплікацією. Ну, тобто, загалом це адмінські таски. Наприклад, вам треба там, не знаю, дропнути коннекшени з базою, там, або, наприклад, почистити кеш, або обновити кеш, або ж, відповідно, заранити GC, який є автоматичним, ну, тобто таска вже є написана. Відповідно, для цього є таска. Ви просто на адмінпорті пишете таск і назву таски, яку ви хочете заранити. Ну і як це робиться? Ви наслідуєте звід таск об'єкта, відповідно, імплементуєте свою певну логіку і, відповідно, мусите заімплементувати execute метод, який, відповідно, буде виконувати те, що ви хочете зробити. Після цього ви інсталюєте inslice степі, тобто навіть в run методі ви можете написати environment, який там був, адмін викликати, тобто що ви адмін об'єкт будете мати, і до адмін об'єкта ви додасте таску, яку ви ще не зробили. Відповідно, це через new метод це окей, але я вам покажу потім в другий демо приклад, де будуть використовуватися juice, і там просто new об'єктів створюють не треба, воно все автоматично підтягує і створює. Я вам покажу як. Ім'я таски сказати управо, таску сюди, супер. І ім'я таски. Так, це ім'я таска. Я потім себе передається таск, транквіє, тоді кого вам запомнити. Там. Ну як воно знає, що відповідно це таска, воно ж хай по ім'я. Це таску, відповідно, яка і зареєстрована, і відповідно. Зареєструємо буде по моєму конструкторі, так? Називаємо суд. Ні, реєструємо суд. Ініціалізація. Тут ми просто не створюємо об'єкт. Ім'я таски. Ім'я таски там. Супер, і це ім'я таска. Відповідно далі. Ну, само собою, що ми не можемо не мати самого головнішого в нашому вебі. Тобто мати певну точку входу, точку оброблення, відповідно, вже наших реквестів. Якщо ж, відповідно, юзер посилає певний реквест. Як це зроблено в DropBizard? DropBizard оголошує ресурси, відповідно, так називається ресурс метод, де він оголошує пас анотація, цей JAX анотація, і відповідно оголошує шлях. Також він оголошує анотацію, чи відповідно ми будемо продюсити який тип, і відповідно, чи будемо консюмати, чи ні. Ну і кажемо, що по такому шляху ми будемо обробляти get метод, тобто там є get, post, всі можливі методи, head, trace, я не зустрічав trace. Можливо є. І з цього ми будемо обробляти. Тобто якщо нам на request приходить, нам приходить певний реквест в аплікацію. Відповідно, він реквест йде по цьому URI параметру, по цьому URI матчиться, відповідно, він приходить наш ресурс. І відповідно, в даному випадку ви
методі, які обробляє GET, ми стараємося витягнути юзер ID-шку, тобто за параметром user, тобто в пасі у вас має бути прописаний user на початку, ось це буде витягнути як user ID-шка. Відповідно, в query параметрах ми мусимо передати count, тобто ми будемо мати певний count, якщо ж відповідно ми нічого не передали, буде викликано дефолтне значення за себе. І відповідно після цього ми почнемо опрацьовувати. Ну, наскільки ви бачите, це зовсім не тяжко описати відповідно таке, і straightforward ми можемо розпарсати request, який пішов від клієнта. В кінцевому випадку ми кажемо, що ми відповідно створимо новий notification list, відправимо це notification list, це може бути звичайний code об'єкт, в якому є певна інформація, з якими звідки ми його, припустимо, витягнули, або ж відповідно ми його створили в даному методі або ще щось. Загалом ми десь по бізнес-логіці аплікації його десь дістали. Ну і відповідно ми повертаємо. Тут, звичайно, мав бути notification list, але відповідно десь пропустив. Ну, і якщо ж, відповідно, нічого не знайшло, ми зробимо exception, що нічого не знайдемо. Відповідно, основа Jersey, що, відповідно, це, він мапить ваші HTTP-реквести в подже об'єкти, які, відповідно, можуть бути в параметрах, а також, відповідно, це мапить ваші об'єкти респонд, ваші об'єкти, які ви повертаєте, в відповідний HTTP-респонс. Тобто і Jersey також хендлить то, щоб аплікація правильно розуміла, по якому шляху викликати який ресурс. Це зрозуміло? Круто. Здається, все straightforward і нічого нема тяжкого. Відповідно, в'юшки. Тобто також ви можете... відповідно, також ви можете... повертати певні в'юшки, що з собою являють в'юшки. Тобто це є репрезентація ваших об'єктів, наприклад, в певному фрімаркет темплейті. Ви можете створити певний фрімаркет темплейт, для прикладу PersonFTL. І відповідно в цьому PersonFTL він прочитає, він буде мати ваш Person об'єкт, ну і відповідно ви вже там зможете його якось відобразити. В даному випадку у вас прийде по шляху People Free Market, у вас прийде Get Request, де відповідно ви скажете, там, що ви створюєте новий Person View, а Person View в своєму випадку буде містити в собі репрезентацію Person FTL з тими даними, які ми передали сюди, в Person. Ну, забігаючи наперед, я скажу зразу, тут person сетиться через анотацію inject, відповідно це джусова анотація, і відповідно по name ми кажемо там певний RK, відповідно, коли я робив екзампл, це я себе там написав. Ну і відповідно сетимо person, тобто ніяких немає new, ні нічого, відповідно це сетиться все через джус, передається. Ну і відповідно репрезентації самі об'єкти, які можуть бути в параметрах, це то, що є звичайний поджо. Відповідно, ви можете задавати, що це будуть з Jacksona. Зрештою, Jackson підтримує анотації всі з JackRC стандарту. І ну, написано, звичайно, коджо. В другому прикладі я також напишу, як можна це зменшити, тобто використовувати лібо глубок. Тобто все зведеться до одної анотації, одного рядочку коду. Ну, в кінцевому випадку вам повернеться JSON з текстом. Так як за фільтр відповідно є, так ми маємо в стрілетах фільтри, так відповідно ми можемо створювати фільтри на певні кондишени, відповідно, якщо нам щось треба. Для прикладу, якщо нам треба перевірити, чи в хідері, ну, тобто в request, чи містить хідер певний, ну, в даному випадку хідер date. Якщо ж request містить хідер date,
відповідно, ми пропускаємо цей реквест, він йде на опрацювання. Якщо ж, відповідно, цей, якщо ж реквест містить header date, буде встановлений exception. Відповідно, ми оголошуємо провайдер, після цього ми кажемо, що цей провайдер буде цей date not specified filter, цей фільтр оголошуємо. Після цього ми оголошуємо сам клас feature, імплементуємо, який відповідно буде означати, що якщо в логіці ми кажемо, якщо ж ми знайшли ресурс з анотацією date required, відповідно тоді зареєструй фільтр по перевірці, чи ми маємо date в даному реквесті. Ну і відповідно саме звичайна ініціалізація в run методі, це є в Jersey, витягнемо Jersey об'єкт, ну і відповідно реєструємо наш фільтр. Відповідно, само собою, що є кеші. Ну, як без цього. Тобто спокійна, проста імплементація, звичайна анотація, кеш контрол, де відповідно на реквесті ви будете вказувати, який там час, і відповідно в яких юнітах ви будете тримати цей кеш. Якщо ж відповідно ви в хідері кеш контрол передаєте, що no cache, або ж відповідно якийсь інакший кеш, це буде оверайдно, то відповідно, якщо з клієнта приходить якісь параметри, це відповідно буде оверайдно, то так врахується, що клієнт праймері знає, що він хоче. Але якщо по дефолту приходить, то відповідно будуть дізнатися ці конфігурації кеші, які вказані тут. Ну, давайте подивимося на демо. Це я пробігся так швидко по загальній теорії, щоб просто більше часу сконцентруватися на демо. І можна було... Так, давайте спочатку передивимося цей мет. Звичайний. Маємо аплікацію, відповідно, це і вхідна точка, з якої ми будемо стартувати. Прошу? Shift більший. Окей. Так, це буде source. Секунду, було ось так. Нема. Так, нема. Окей. Давайте ще пошукаємо, як тут shift. View source. Прошу. Ходу контрол і скрол можна ще змістити. Так, контрол, скрол. Ну, не вкрився. Окей, тут десь має бути фонти. Хлопці, хто підкаже, як збільшити шрифт у Eclipse? Хто пам'ятає? Preference font. Preference font. А далі? Все міняємо. Ой. Роман в кінці, на стіні. Вони текст-едітор. Текст-едітор, так. Збільшую там до 15-16. Так, краще? Може бути краще. Так, там папку саме можна закрити. Відповідно, що ми маємо? Це вхідна точка в нашу аплікацію. Ми будемо стартувати цей main метод. Для прикладу, я вам зараз покажу. Ми його стартуємо як звичайний Java. Як звичайний Java main метод. Мене чути? Хлопці, чутно? Чути, чути. Окей. Окей. Відповідно, в параметрах... зараз я покажу application. Ми передаємо аргумент сервер, це буде наш веб-сервер, і відповідно передаємо шлях до YAML файлу, тобто нашої конфігурації. Стартуємо звичайну аплікацію. Так, вона стартанута чи ні? Вона стартанута на порті, так,
this port Mongo указаний, 70-й порт, є 80-й порт, і відповідно адмін порт 80-81. Відповідно, у нас є таски, які є дефолтні таски, ну і відповідно грідім. Давайте закривемо грідім. Це все? Що мені? Ні, в мене ще мабуть один. Окей, значить, зробимо ось так. Так, у нас ця лишня. Stranger, please specify your name. Так, давайте напишем name. Ось так. Hello, Ronis, thank you for participating in Java Me. Ну, ось такий меседж нам вивело. Повідно, наша аплікація знає, де ми зараз. Це штучний інтелект, ще до того. Відповідно, дивимося, як воно імплементнуто. З самого звичайного ми створюємо аплікейшн, відповідно, ранимо його, запускається ран. І, відповідно, реєструємо один ресурс. Всього ж навсього, як простий, відповідно, що він собі являє, передаючи configuration message. А можна configuration відкрити? Так, зараз подивимося спочатку configuration. В конфігураціях ми маємо меседж. Це так би той меседж, я зараз покажу, де він законфігурений. Ну і відповідно getter і setter для нього. Тепер де він законфігурений? Він в ресурсах законфігурований, наш YAML файл. Тобто ми кажемо меседж і відповідно буде hello, бла-бла-бла-бла. Це так конфігурація виглядає, тобто при стартуванні аплікації, відповідно, ми читаємо наш YAML конфігурацію, матчимо його на нашу імплементацію, тобто hello configuration, все окей, стартуємо, проходимо далі, проходимо bootstrapping. Процес, bootstrapping процесу означає те, що треба зареєструвати, відповідно виконати всі додавання бандлів, ресурсів і т.д., які є відповідно в нас в RAN-методі. Дивимося, як ресурс створюється. Ми передали цей меседж, який ми витягнули з конфігурації, відповідно створили його, створили об'єкт по ресурс. Відповідно створився загальний ресурс по шляху greeting. І відповідно, коли ми вже кажемо, що ми будемо відповідати на handlити get request, в get request ми будемо казати, назва оця не суттєва. В get request ми будемо казати, що нам ми хотіли пропарсити відповідно query parameter name. Optional це глави. Відповідно, кажемо, якщо ж відповідно present, то виводимо наш меседж, який був в конфігураційному файлі. Якщо ж ні, то відповідно виводимо простий, привіт чужинець, але будь ласка, добав своє ім'я, щоб ми знали, хто ти є, щоб ми могли спілкуватися. Це просто виглядає, відповідно, дуже швидко конфігурується. Загалом дуже лайтове, якщо взяти це. Я зараз покажу другий приклад, де відповідно я використовую JUS. І багато чого спрощується, вам не треба проводити реєстрацію, вона автоматично проводиться і т.д. і т.п. Вам не треба меню об'єктів і передавання їх робити. Так, давайте close цей project, йдемо до наступного. Маємо наш клоп Word аплікації, де відповідно, перш за все, вона сама простіша. Тобто, як загалом ми маємо main метод, в рані ми нічого не оголошуємо. Відповідно, це getName цієї аплікації name, який відповідно показується в консолі, як аплікація називається, власна назва. Ну і відповідно ми створюємо juice bundle, де відповідно передаємо конфігурація наша, вказуємо модуль JUICE, зараз підемо туди, і відповідно JUICE проводить всі байдинги. Тобто після цього ми реєструємо один бандл JUICE, і решта все працює. Також оце ми реєструємо для витягування статичних файлів, які в нас є. Тобто JavaScript, якщо ми хочемо, там будь-який файл, який ти хочеш, ти можеш там витягнути, який зберігається в ресурсах, assets.
нас тут example TXT. Ну, тобто нам JavaScript більше не треба. Ну, загалом так, далі, відповідно, як воно відбувається. Колись у нас був тут ресурс, який мапився, зараз його ж немає. Як далі воно знає, що працювати? При рані у нас стартувало сервіс, сервіс відповідно стартував, JUS підняв всю конфігурацію, відповідно до своєї конфігурації і до того, що dependency на те, що ми імплементили або що ми екстендили. І ми маємо наш стартунутий сервер. Після цього ми кваряємо. Загалом зараз він стартує, аплікація стартує наступним чином. Brick. Address already in use. Це дуже класно. Так. Я додав лог весь з... Зараз я вам покажу, як я... Конфігураційний в мене який YAML файл. В YAML файлі я додав сам меседж, цей, який був попередньо, щоб було зрозуміло, що плюс логін додав саме звичайний, тобто це буде логбек. Повинно буде його прокинути. Я сказав, що level info, відповідно робити все дебаг, щоб показувати всі меседжі. Ну, відповідно, перший апендер буде в консоль нам показувати наш output, другий файл. Відповідно, файл є, формат файлу. Ротація файлу, відповідно, скільки архівів буде, ну і відповідно час, в якому ми будемо відображати. Ну, відповідно, viewRender конфігурація потрібна для того, щоб коли ми фрімарки вихендлимо, відповідно, щоб воно знало, що на фрімарках буде там strict syntaxes, і відповідно, ну, це параметри, які передаються. Так, йдемо далі. Тобто ми тут маємо. В DropDesign ми створюємо сам, конфігурація така сама, як була. Відповідно, просто ми додавали стандартний цей. І ще що одне цікаве. Колись ми не мали, ну, наприклад, давайте зробимо навіть ось так, щоб вас не плутало це. І відповідно тому, так буде вам простіше зрозуміти, менше коду, менше букв, так краще. Окей. Окей, добре. В даному випадку ми маємо конфігурацію меседж. Якщо ж відповідно порівняти з попереднім, що ми там ще мали getter-setter. В даному випадку ми просто використовували пропертю Лумбока getter і setter. Він автоматично згенерить вам getter і setter і відповідно в бінарник запхає їх. Ну, відповідно, з Jacksona це є Jackson property, і наша пропертя валідації теж, що property не може бути порожньою. Тобто, просто, швидко, використовуючи Lumbok, ви зробили конфігураційні, щоб ви не додавали, відповідно, getter setter додаєте, і вони автоматично будуть хендлитися. Наступне, в модулі JUSA я прописав те, що відповідно на то, коли нам треба буде певний спринг, і ми назвемо, що цей спринг injectedis має через name анотацію, меседж, відповідно, ми будемо витягувати конкретний меседж, який є. Які дані? Десктоп видно, я думаю, мене чути, якщо щось скажіть. Ну і... У них нічого не переривається. Ага. Окей, супер. Тоді йдемо далі. Відповідно, ми стартанули, все запустилося, давайте дивимося на Magic. Ми, звичайно, оголосили ресурс, давайте я вам ще ресурс покажу, щоб не виглядало так все печально, наприклад, Hello World. Звичайно, ресурс оголосили, наприклад, інжектуємо меседж, який ж, відповідно, ми передали. Тобто ми не створюємо ніде Hello World ресурсів, ми їх не передаємо, їх JUS автоматично пікапить, їх автоматично JUS реєструє. Відповідно, також через JUS я передав named string, який буде меседж, який ми ще витягнули з конфігурації. Це така залежність створилася. Ну і say hello. Давайте зробимо say hello. Так, ми його запустили. Запустили. Так, знаю, як.
Відповідно, Hire Stranger і ID-шку клієнта. Дивимося, чому так. Відповідно, все hello, ми перевіряємо, чи в нас є name як query параметр. Відповідно, якщо в нас є name, то ми передаємо один меседж. Якщо ж відповідно нема нейма, ми кажемо привітний знайомий. І на респонс ми передаємо звичайний поджі об'єкт. Ну, припустимо, тут би була якась бізнес-логіка, але я просто показую, просто як передаємо звичайний поджі об'єкт, який ж відповідно буде спокійно хендлитись без всяких конфігурацій, без нічого JSON, і відповідно JSON, якщо треба певні JSON анотації невідповідність переназвати до конкретних проблем. Якщо ж відповідно ми передамо query параметр name, давайте напишемо name і знову маємо message, тобто воно працює. Далі, відповідно, що цікаве, ми бачимо, що коли ми будемо кверяти весь час, буде змінюватись лічильник. Змінюється лічильник, це означає, що ми весь час проходимо по витягуванню ресурсів. Відповідно, ми можемо витягнути кешет метод, відповідно, ми маємо п'ятий, і скільки б ми його не кверяли, протягом 6 хвилин чи 6 днів там написано, буде повертатися один і цей самий об'єкт. Давайте подивимось, кешет на один день. Тобто ми кешуємо на один день. Відповідно, дивимося на наш networking, якщо ж ми передаємо request. Так. Пішов request. Відповідно, в Max Edge поставлений, нам повернувся Max Edge. І коли відповідно всі наступні рази ми будемо кверяти, браузер буде знати, що в нього відповідно воно вже закешовано на такий період часу. Це кверя. Ну, це браузер кешує. Відповідно, якщо ж ми контр F5 дамо, тобто це означає параметри без кешу, відповідно, воно буде досягати нашої аплікації. Відповідно, також, маючи цей об'єкт, звичайний об'єкт, припустимо, JSON-ський об'єкт, ми можемо його передати на сервер. Тобто спокійно передати ми можемо, давайте викличемо пост-метод, де відповідно ми передамо параметри. Ну, припустимо, цей JSON-об'єкт, тобто як він спокійно буде конвертуватися в JSON-ний поджі об'єкт. Це буде не це буде. Окей, submit. Відповідно, ми засабмітали. 204 цей. Давайте дивимося, що в нас сюди пішло. Пішов submit. І відповідно ми одержали меседж. Hello, ID-шка 7, hi stranger. Тобто наш JSON об'єкт спокійно перетворився в об'єкт Fojo JSON-ний. І відповідно ми тут спокійно могли його вивести, а також відповідно могли впровадити спокійно будь-яку нашу бізнес-логіку потрібно. Ну і відповідно, якщо ж ми хочемо передати якийсь date, і відповідно наш параметр буде типу date-time, відповідно, який є з Jersey, він спокійно пропарсить наш стрічку, яку ми передали в параметрах, тобто, а ми в параметрах передамо її date 15, 24, 23, це здається сьогодні. Він мав пропарсити цей і вивести нам відповідно name. Секунду, date. Прошу. Name isn't specified, але ми не name хотіли. Date. А, я date мав казати, sorry. Там. Date. Ось так.
І відповідно ми одержали звичайно стрінгу з query параметр взяли, конвертнули його, автоматично конвертнули в DateTime параметр. Після цього, ну, бачите, що у нас не вказано час, відповідно час замовлений. Ми просто його відправили знову як DateTime формат і відповідно воно конвертнулося в стрінгу. Легко, очевидно. Ну і відповідно, також в ресурсі я прописав те, що в нас буде перед дестрой, тобто буде викликатися певний метод після дестроєння наших ресурсів. Якщо ми там щось зробимо, то відповідно така штука буде. Так. Це тепер з фільтром. Тобто, ще один екземпл хочу показати як фільтр. Тобто, наскільки ми пам'ятаємо, в нас вказана анотація. Ми просто в наших ресурсах маємо вказати анотацію фільтр. Get-get. Давайте пройдемо по гетто. Так, фільтри. Date. Чи не date? Що там було фільтри? Не знайшло. Filtered hello. Добре. Відповідно, його відрубало. Його відрубало, тому що ми не пройшли верифікацію. Так? Filtered hello. А, вас лише. Не через то відрубало. 304 це не та error. Тепер 400, тобто у нас є нас, response, і відповідно написано, що bad request. Bad request ми в нашому фільтрі. Тобто як заходить? Ми зробили анотацію на date required filter. Відповідно, при date required filter ми знаємо, що ми викликаємо date not specified filter. Всі, хто мають анотацію date required, а цей чел каже bad request, коли в нас не вказано дати в хідері. Давайте ми зробимо ту саму URL і відповідно скажемо date в хідері, передавши його в хідері. Так, то нам не треба, хоча може бути воно не мішає хідер. О, date вже є, круто. Давайте submit, це get має бути. Submit, hello, повернулося. Тобто відпрацювало і повернулося. Тобто ми перевірили на нашій аплікації, що ж відповідно в нас хідер є певна інформація, і пішли на опрацювання. Фільтр спрацював. Відповідно, health check. У нас є health check, який відповідно зареєстрований автоматично JUS-ом, і відповідно він проводить чек, якщо ж ми подивимося на само стартування. Є health check. Він зареєстрований нашим TrapZard-ом, JUS-ом відповідно, автоконфігурація. Зараз покажу, де це є. І відповідно походить health check. Давайте подивимося на наш адмінський порт. Health check. Каже, що блоків немає, і відповідно наш message check повертає healthy true. Тобто, построївши такі хелс-чеки певні, ми можемо спокійно там будь-яким часом моніторити нашу аплікацію. Наступне – таски. Є, наприклад, таски такі, як tasks. Це має бути посадці. Якщо я не помиляюсь, таск має бути пустовий. Там. Таск має бути tasks. GC, він скаже, що він його не має, тому що він має бути іншого, він має бути постовий. Та дещо. Так, опа, дейт, його тут не треба, але то не суттєво. Post submit running GC done. Тобто, по звичайному таску ми можемо щось виконувати на нашій аплікації напряму по HTTP, відповідно, не напрягаючись. Щоб робити величезні конфігурації, писати серлет, відповідно. Ну, загалом, дивлячись на оце, ви можете зрозуміти і порівнюючи з, там, як конфігурується вся аплікація з
сервлетами від J2E, як конфігурується в Spring, що Drop Wizard набагато легше. Він більш такий лайтовіший, він більше виглядає подібний до Play. Play також фреймворк, але Play був, скажімо, в 2015-му популярний. Це що я про Play теж робив презентацію. 2015-му був популярний? 2012-му. Я сказав 15-му. Сорі. Spring Boot не юзав, я бачив його, не юзав, але я так думаю, він трансформувався в Spring. Там і Tomcat собі ще піднімає, але ну, дуже так, подібне. Так, так, але я вам тобі скажу, як називався Spring-овий також фреймворк, який робив майже те саме, що Boot, можливо, він мігранувся на назву Boot. Так. Звичайно, не порала свої бути, повернувся, щоб нам розказати. Ну, зараз 2015. Так, що ще вам показати цікаво? Давайте я вам покажу ще... Так, HealthCheck ми перевірили, це перевірили. Рома, когда ты пишешь статус, там два параметра придется. Первый configuration, второй environment. Configuration посмотрели, а environment тоже где-то конфиг я могу жить? Не, environment це, а я це твоє середовище, що ти будеш мати, що твоя аплікація буде мати, коли вона вже буде працювати. Тобто на початку вона стартує, піднімає Jersey клієнт, відповідно, Jersey сервер, відповідно, це стандартні ці штучки, GC-шки, відповідно, якщо якісь треба, додає дефолтні бандли, дефолтні health-чеки, відповідно, на deadlock, наприклад, health-чек дефолтний додає. Також він додає там GC-таску, відповідно, log override таску, і в кінцевому парку ти туди ще, як свій environment, тобто environment аплікації своєї, ти запихуєш ресурси, які ти будеш юзати, наприклад, тобто ресурси, які ти будеш хендлити. Також операції, типу, якщо тобі треба якісь assets, ну, відповідно, якісь файли, за що я вам ще зараз покажу, як файли витягуються. Якщо вам треба якісь файли, там, якщо ж, відповідно, таски і там команди, зрештою, DropWizard також підтримує різні команди, щоб по-різному стартувала аплікація, різні сервери піднімалися, сервіси піднімалися або різні операції робилися, коли ви передаєте різні параметри. Ви можете написати свій команду клас, імплементнути команд клас, який відповідно буде описувати певну логіку, як поводитися при певних параметрах, які передалися. Зараз стандартний. Команда є те, що якщо тобі передається сервер, відповідно він піднімає JT сервер. Ти відповідно можеш там написати будь-яку команду, при старті аплікації воно це пропарсить і не обов'язково тобі сервер підніме. Ну тобто ти можеш щось своє прописати і зробити. А можеш і сервер підняти, і відповідно ще якісь додаткові операції зробити на стартапі аплікації, відповідно через команди в команд-лайні, коли ти стартуєш, параметри передаєш. Я хотів вам ще показати статичні файли. Статичні файли зберігаються в... я забув, де він зберігає. Там assets. Він в assets є. І він, типа, example. XT. Мене знайшли. Відповідно, ми зареєстрували assets і все, що є в асетцях, ми можемо просто в URL його доступатися до нього. Ну, тобто, якщо нам треба якийсь JavaScript, або ж, відповідно, якщо нам треба CSS, HTML, якийсь, якщо є, відповідно, ми це можемо з таким витягувати. Так, це з такої штучки. Ще вам що показати. А, Juice зараз покажу. Ну, відповідно, в Core ви маєте звичайний plain text. Колись, коли перед тим ми писали ще getter, setter, там, створення конструкторів, то в даному випадку тут просто все через ломбок анотації зроблено, відповідно, параметри. Якщо ж вам треба всі конструктори, все це ви можете просто написати одну date анотацію, data, а не date. Data анотацію з ломбока. І тоді вам стане ось це не потрібно. Окей. Так. Відповідно, поки що з цього все.
Ще одну штуку покажу. Як Juice це знає, куди йому треба лізти. Наша аплікація стартує, піднімається бандл джусових, і відповідно він лізе в свій ран і викликає методи відповідно з автоконфігу. Де в автоконфігу є прописано додати healthcheck метод, провайдери, ресурси, таски, менеджер об'єкти і параметри провайдера. Відповідно, подивимося з менеджер об'єктів. Менеджер об'єкти, він каже, якщо в тебе щось є сабкласом від менеджер, відповідно додає його в environment lifecycle manager. Тобто це коли lifecycle на початку стартує, в кінці стопається. Він витягує по рефлекшену. Бач, по рефлекшену працює. Клас. По рефлекшену працює, витягує всі саб-класи, які є в твоєму клас-пасі в твоїй аплікації і відповідно реєструє. Далі відповідно таски. Таски так само. Якщо є саб-клас по рефлекшену, відповідно є таски. Health-чеки, відповідно, якщо щось є сабкласом injectable health-чек, відповідно, він інжектає і в регістр він каже name, це оцей name, який по якому таску викликати. Пам'ятаєш, ти питався? Супер, ти подаєш. Відповідно, це буде name з нього. А injectable health-чек, це інтерфейс, так? Так. Це абстрактно. Тому що health check так дефолт, він є абстрактний також. І оцей juice module, оцей, що є Enterprise Juice, він імплементнув його, оверайднув і відповідно сказав, що мені ще потрібен name, щоб знати, який відповідно health check. Бо коли ти реєструєш health check, ти передаєш просто ім'я і стрінгове. І тоді сам об'єкт, тобто тобі походу в об'єкті не треба містити ім'я. Коли ти його тільки реєструєш, то відповідно, щоб ти зразу в оцьому мав автоматично, відповідно, вони екстернули цей і зразу передають ім'я, щоб він був. Ну, відповідно, провайдери, які є, реєструємо, то також анотацію reflection викликаємо. Ну і ресурси, це наші ресурси, якщо в нас є в Google Pass анотація, тобто це шлях, який він буде слухати, наша аплікація. Тоді ми будемо його реєструвати і відповідно він буде перформати свої ці. Також відповідно бандли, це відповідно бандли, ці, що є сабкласи від бандл. Тобто. І поки що все. І там ще в кінці один слайд. Нема. Thank you. Question. Звичайно. Окей, це все з моєї сторони. Якщо є якісь питання, задавайте. Якщо сподобалось, хлопайте. Якщо дуже сподобалось вам серія Guava, Juice і Drop Wizard, що використовує, то відповідно можете заходити, поздороватись. Це Львів-2, 5-й поверх, 15-11 кімната, 7-е місце там. Можна якесь там пиво ставити, чисто приносити. Ну, що айтішники люблять. Ну, ось все. Наразі всім дякую. Від мене поки що все. Можливо, я вам ще колись ще щось цікаве розкажу. Ідей багато, часу нема. Є вопрос? Хлопці на ремонті, є питання? Олю. Алло, що ви мовчите, як партизани? Ні, все окей. Хлопці на роботі справа. Там Роман, там Роман і тут Роман, знаєш, типа. І один той самий чувак. Я мало там. Ні? Окей. Окей. Немає питань. Якщо питань немає, в будь-якому разі, якщо потім з'являться, фоллоуап я сьогодні скину, лінку на YouTube буде і. Так, на YouTube викладаю ролики. От, і так, Роман сьогодні буде звіздою YouTube. Звучить дуже оптимістично. От, і якщо з'являться, то пишіть Роман Коваль. You're welcome. Я думаю, він буде не проти. Всім па-па, всім гарного дня. Па-па. Па-па.